Він сказав, що живим з Маріуполя він не вийде. Він не віддасть шматочка української землі. Ну так воно і сталося. 19 березня нам повідомили, 18 березня нам повідомили, що Костя загинув. Два друга бійці полку «Азов» – 25-річний Віталій Семчук та 22-річний Костянтин Друзь – навіки лишаться у пам'яті рівнян як захисники Маріуполя. 19 вересня на честь наших воїнів офіційно відкрили мурал на Театральній площі, де раніше була меморіальна дошка радянським діячам. Після декомунізації стели героїв Радянського Союзу секретар Рівнеради Віктор Шакерзян оголосив про створення на її місці нового патріотичного арт-об'єкта. Серед 50 ескізів перевагу надали ідеї друга загиблих захисників Олексія Козачка. Від їхнього товариша, це тобто від наших азовців, хлопців, від їхнього товариша було прохання зробити те, що зробити саме мурал Азова. Ну і це було б дуже цікаво. Ну і відповідно було прийнято рішення саме розмістити на цій локації. Це, до речі, це не за міські кошти, це були кошти нашої громадської організації. Те, що знаходиться саме обличчя, то Андрій Шостак погодився намалювати це безкоштовно, тобто від себе, а все остальне це було від громадської організації. Ми йому теж заплатили. Я думаю, що воно вийшло непогано, тим більше воно вміщує дуже багато речей. Це сам Азов безпосередньо наших хлопців, які пропали, на жаль, і те, що символізує ця дівчинка, що Україну потрібно об'єднувати і триматися гуртом, і тоді нам ніякий ворог, ніхто нам не страшний. Ескіз стінопису створювався ретельно та з усіма побажаннями рідних загиблих воїнів. Малюнок виконав художник Андрій Шостак. Біля портретів рівненських героїв на місці, де колись була радянська зірка, він намалював герб України та написав заповіді українського націоналіста. Трошки не посприяла погода створенню мурала, бо ви знаєте, що довго були в нас дощі. І сама робота за рахунок цього трошки довше робилося, але я думаю, що саму задачу поставлено, виконано згідно ескізу. Радянські символи, звісно, мають бути викорінені з нашої держави, зокрема з Рівного. Я досі дивуюсь, чого донедавна ще тут була радянська зірка. І тільки тепер, під час повномасштабного вторгнення, ми мусили дійти до того висновку, що треба малювати наші символи, українські, а не совєтські. Рідні загиблих воїнів не можуть стримати сліз. До цього дня вони не мали куди прийти, оскільки тіла хлопців лишились у Маріуполі. Тож відтепер у них з'явилось символічне місце, куди можна принести квіти. Почалася війна. Він казав, що все буде добре. Я повернуся. Ти мене чекай тільки. У нас є переписка, де я написала, що я тебе чекаю вдома. І дочекалася. Хоча чекаю я його і зараз. Загинув він 12 березня на блокпості Волноваха-Маріуполь. Ми дуже щиро вдячні за це, бо так як вони не поховані, нам немає куди піти. Ми прийшли квіти навіть тут поставити, флажки хочемо поставити. Ну, кожний раз будемо ходити сюди. Для мене дуже важливо, бо я знала обох цих хлопців, дуже добре їх знала. Знала дуже багато хлопців, тобто не тільки цих. І для мене важливо пронести пам'ять ще декілька поколінь, і я думаю, що я буду привозити сюди своїх дітей і внуків. Я думаю, що це дуже важливо для нас, щоб пам'ятати героїв. Відтепер пам'ять про захисників з полку «Азов», «Рута» та «Ейса» назавжди закарбується в пам'яті рівнян. Мам, я вою за волю пішов вдалечі, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.